Шановні учасники форуму, гості форуму, шановна Україно, цей день буде пам'ятний для кожного з нас, які присутні на форумі, і, я думаю, буде пам'ятний і для всієї України. Тому що ми сьогодні зібралися для дуже великої мети, а саме подумати разом, як змінити на краще життя в Україні. Як запропонувати Україні такий курс, який би відповідав інтересам українського народу. І підтримати людину, яка може цей курс не тільки огорнути думкою, силою, а й виконати його, організувати виконання. Я абсолютно відчуваю, що ви вже знаєте прізвище цієї людини. Я знаю Юлію Володимирівну 22 роки. Це були роки боротьби, роздумів, пошуків. Це були роки сумнівів. А кажуть і в народі, і в науці, там, де є сумнів, починаються пошуки. А де починаються пошуки, і є людина, яка вміє знайти дорогу до цього пошуку, має і буде результат. Я знаю Юлію Володимирівну як освічену людину. Я знаю її як щиру людину, сильну і могутню постать, яка витримала на своєму життєвому шляху дуже великі випробування. І сьогодні її називають кращим менеджером. Я погоджуюся з тим, тільки в мене є один важливий додаток до всього цього. Вона є майстер такої науки, яка називається людинознавство. Ви знаєте, президент дійсно це фігура, яка в своїх планах, в своїх пошуках, можливостях має колосальний ресурс. Вона може зібрати спеціалістів, як і зробила зараз Тимошенко і її команда, запропонувавши цей новий курс. Але ніхто не може замінити і навчити фігури, постаті, лідерові якості людинознавства. Ніхто. Це має бути в серці і в розумі. Любов до вітчизни має бути провідною. Слова Котляревського. Любов к отчизні, де героїть. Там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Оце є найважливіше. Сила духу, сила волі, сила знань. Ніхто не міг і не зможе цього подолати. Я хочу запропонувати підтримати. Я знаю, що це вже зроблено і без мене, але для мене це питання принципове – підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко кандидатом в президенти.
Ви знаєте, ці вибори будуть не вибори президента, або не тільки президента. Це вибори будуть нового курсу, нового життя, нового бачення життя. Я не хочу утомлювати вас цифрами тут, і про мене говорили гарні слова, але я скажу одне. Декілька фактів. За 28 років Україна стала найбільш бідною країною Європи. Її промисловість, її валовий національний продукт знизився до такого рівня, що якщо нам навіть цими темпами, які вже, слава Богу, Україна рухається вперед, то треба, щоб досягти, вдумайтесь, 2014 року, можна тільки в 2032 році. Тим я хочу сказати, що нам не мало говорити про темпи. Нам треба говорити про прорив. Без прориву ми не зможемо швидко, реально створити нове життя, нові відповідальні дії. І тут нема великих, ну скажімо, таємниць. Головне – це опора на народ. Народ обирає владу, народ контролює владу, а еліта пропонує народові шлях до кращих умов життя і пропонує дорогу, якою треба йти. Одну, до речі, дорогу, не двома, не трьома дорогами, як ми зараз і йдемо. І тому ідея єдності, ідея сили в єдності – це абсолютно правильна ідея. І я підтримую саме такий порядок наших дій. Наступне. Ми запропонували, проголосували, оплесками зустріли пропозицію щодо кандидата в президенти. А що нам зробити завтра? Допомогти, щоб цей кандидат переміг. Це наша з вами відповідальність. Я навіть думав про те, може нам прийняти якусь хартію, якесь звернення, що ми, які пропонуємо народові українському, людину, яка виведе цей народ із провалля економічного і не тільки економічного, то ми беремо і на себе відповідальність. А всі, без винятку, беремо відповідальність за те, що будемо жити по закону, починаючи від президента і завершаючи головою сільської ради, кожного члена партії «Батьківщина». Жити по закону. Той, хто не хоче жити по закону, той має відповідати перед законом. Дуже проста схема. Я вірю в те, що запропонувавши Юлії Володимирівні Тимошенко кандидатом в президенти, ми зробимо все, щоб так саме було, як тут і закликав нас патріарх Філарет, як і ми це зустріли оплесками і силою підтримки. Хай всім нам щастить. Дякую.